вечора. Кіт Чоколет проти Фіделя Ла Барбе. Ще один кубинець в рамках цієї передачі. Кіт Чоколет, який виступає в чорних шортах. Ну, відповідно, тоді як Ла Барба в сірих шортах. This is a return bout. Chocolate won the first on a decision. The winner is to meet Bat Battalino for the world's featherweight crown. Kid Chocolate and Fidel La Barba. Фідель Ла Барба – американець зі штату Каліфорнія, але народився він в Бронксі. І зрозуміло, що більшість публіки, яка заповнила Madison Square Garden, все ж таки вболівала за Ла Барбу. Хоча і Кіт Чоколет, він був дуже видовищним боксером, який збирав стадіони, і, можливо, саме на ім'я Кіда Чоколета прийшли. And he won't give him an opportunity to show his brief. Щоб подивитись цей бій за звання чемпіона світу. Цікаво, що це був бій одночасно в двох вагових категоріях за звання чемпіона світу. Вагові категорії до 57 кг і 153 кг, тобто напівсередня вага, та в молодшій легкій вазі, тобто 58-987 кг. Flashing bolo punch of Kid Chocolate. Ну, цікаво, що шоколад п'ється з бородою. Хто з них переможе? Фідель Ла Барба, до речі, до цього ще й боксер, який володів званням чемпіону Олімпійських ігор, при тому, що він виступав у ваговій категорії 50 кілограмів на Олімпіаді. Додав трохи в вазі Фідель Ла Барба. Ну, взагалі-то не дуже добре збереглися кадри з 30-го року. Дуже швидко, як на мене, крутиться плівка, і не просто не дуже просто коментувати такі два бої. Ну, принаймні, з того, що ми бачили, дуже рівний цей бій. Зараз четвертий раунд. In the first three rounds, La Barba kept pressing the attack to Kid Chocolate. Now Kid Chocolate begins to hold La Barba off at longer range. Судячи з того, що підказують наші американські колеги, перші три раунди Ла Барба провів в постійних атаках, і трохи він перемагав свого кубинського суперника. Кіт Чоколет мав прізвисько Кубан Бонбон, боксер, який народився з ім'ям Елігіо Сардінас Монтальво. Народився і жив він в Гавані. La Barba has had a total of 58 professional bouts, scoring 7 knockouts, winning 36 decisions, drawing 6 times. He appeared in 2 no-decision bouts, and he lost 7 decisions. До цього двобою боксери провели відповідно 67 поєдинків, 67 перемог, 12 поразок та 7 нічиїх для Фіделя Ла Барби. Тоді як для його суперника Кіда Чоколета це було 86 перемог, 5 поразок та 1 нічия. Все ж таки більш титулованим був Кіт Чоколет, хоча він програвав в поєдинку за звання чемпіона світу напів легкій вазі Беттеліну Батталіно.
Він до того ще перемагав у ваговій категорії 50 кілограмів, 700 грамів. Тоді він перемагав Джорджіо Ріверса. Це теж був бій за звання чемпіону світу. Ну, хоча Кіт Чоколад був кубинцем, всі свої поєдинки він провів в Сполучених Штатах Америки. Хоча ні, я бачу, перший все ж таки поєдинки він проводив в своїй рідній Гавані, тільки в 28-му році він переїхав в Сполучені Штати Америки і там розпочав свою блискучу кар'єру. This is a 10-rounder. The 6th round coming up. Після поразки від Баталіно Кіт Чоколад переміг Бенні Баса та Джоя Скаларофо у боях за звання чемпіона світу молодший легкий вазі, тобто 59 кілограмів. Потім поступився вже в поєдинку за звання чемпіона світу в легкій вазі, 15 раундах Тоні Канзонері. Ну і от його зустріч з Фіделем Лабарбою. Один з кращих двобоїв 32-го року взагалі. Нью-Йорк Таймс назвало цей бій одним з самих драматичних в історії Madison Square Garden. Но ми бачимо, що дуже рівні боксери за класом. Ніхто не хоче поступатися. Дуже багато бійм. Доводиться рефері Віллі Льюісу розводити бійців. Ніхто не хоче поступатися ні сантиметром на ринзі. Кожен намагається працювати першим номером, йти вперед. Багато бокових ударів викидають обидва боксери. Так, Лабарба потужніше за свого суперника, але Кіт Чоколад Набагато швидше викидає удари, набагато вище в нього ручна швидкість, і тому, якщо цей бій, напевно, буде, переможець цього бою буде вирішуватися завдяки суддівським запискам, то тоді проблеми будуть в Лабарби. Ну, а якщо цей бій закінчиться достроково, то зрозуміло, що більше шансів на перемогу в нього буде саме Фіделя Лабарби. LaBarber constantly the aggressor, boring in, shooting for the body of Kid Chocolate. But now Kid Chocolate is fighting back. Взагалі, якщо подивитись, and referee Arthur Donovan has made a mistake. The bell did not sound. He stops the round. Якщо подивитися за тим, як в яких вагових категоріях виступали боксери, вони могли переходити на три категорії вверх, вниз, і ніяких проблем з вагою в них не було. В попередньому раунді ні боксери, ні рефері не почули гонгу, і гонг, ну скажімо, раунд закінчився на кілька секунд пізніше, ніж треба. Уявіть, який галас тоді стояв в Madison Square Garden. В першому протистоянні розділеним рішенням суддів переміг Кіт Чоколад. Ну і тепер дуже рівний бій. І незрозуміло до останнього раунду, хто переможе. Ми бачимо, як тільки починає Фідель Лабарбо пресингувати Кіда Чоколада, викидаючи більш потужні удари, одразу вимальовується перевага на його користь.
time and again that left hook to Kid Chocolate's midsection. Here it comes again. Знову проходить удар в корпус від Лабарби. Ну, останні раунди однозначно за Фіделем Лабарбою. Він є більш активним. Таке враження, що в нього більше потужності. Kid Chocolate trying to hold him off. Only seconds remaining in this grueling 10-rounder. Kid Chocolate trying to stay away, but Лабарба coming after him all the time. Хоче виграти Лабарба дуже цей бій. Забери, що він програв дуже багато в перших раундах. Ну і маючи перевагу в потужності, намагається він одним ударом вирішитися на свою користь. Якщо раніше більш швидкий кубинець такі перемагав Лабарбу, то зараз за рахунок цієї потужності Лабарба, хоча зараз взагалі на бокс не схоже, щось на таке, на боротьбу. This fight has kept a terrific tempo throughout. Навіть на підлозі опинився Лабарба, намагався рефері розвести боксерів. Знову декілька секунд боксери перебільшили тривалість цього двобою. Нагадаю, що він мав тримати 15 раундів. And the referees, Arthur Donovan, as Humphreys in the upper right corner. We'll have the decision for you in just a moment. Arthur Donovan totaling up the scorecard. Так зрозуміло, що зараз підраховується список, суддівські записки про міг Лабарба. Це був другий поєдинок з трьох між цими боксерами. У першому суперечливу перемогу за очками здобув Чоколет, а ось Лабарба зрівняв рахунок. Вирішальний бій виграє Чоколет, знову-таки з мінімальною перевагою за очками. На тренуванні перед останнім поєдинком Лабарба пошкодив око. Потім його довелося